зламаній машині ганяв по Києву і розчавив двох людей. 21-річний Михайло, який на Лексусі вилетів на тротуар, вже на лаві підсудних. Хлопець робить вигляд, що кається, написав навіть проникливу промову, як йому шкода жертву та постраждалого молодика. Він просить зняти кайданки та відпустити додому. А Роман, якому дивом вдалося вижити у тій м'ясорубці, тим часом на лікарняному ліжку. Ексклюзив надзвичайних новин. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з хлопцем, чиє життя перевернулося в одну секунду. Йому лише 21, а він уже загубив одне людське життя. Михайло Грибницький сів за кермо Лексуса і зніс пару закоханих просто на тротуарі. Аварія сталася на столичному проспекті Бажана. Чорна іномарка жене просто на шаленій швидкості. Не менше 140 кілометрів за годину. Раптово водій не справляється із керуванням, чіпляє таксі, летить на тротуар і чавить двох пішоходів. 20-річна Вікторія загинула миттєво. Її хлопець, 23-річний Роман, вижив лише дивом. Потерпілого хлопця були подряпини. Він перебував в дуже шокованому стані, і важко було сказати, були в нього там якісь переломи або черепно-мозкова травма. Водій не втікав, його одразу ж затримали правоохоронці. Як з'ясувалося, перед тим, як сісти за кермо і накоїти непоправного лиха, Михайло випив. За даними тесту Драгер, в нього виявлено 0,22 проміли алкоголю і у подальшому відібрано сечу для подальшого дослідження. Під час допиту як підозрюваного він сказав, що він не порушував свій пісний режим та взагалі таким чином вони свої не визнав. Але адвокат переконує, Михайло був абсолютно тверезий і сам попросився в лікарню, аби здати аналізи. За показаннями Драгера безпосередньо Грибницький не погодився і потім поїхав безпосередньо здавати тест на алкогольне сп'яніння до відповідного закладу. Тести будуть готові тільки 14-го числа. У суді хлопець мовчазний намагається заховати своє обличчя від камер. Студент 5-го курсу торгово-економічного університету і спортсмен. Так про сина розповідає мати. У жінки тремтять руки і вона не може стримати сліз. Каже, Лексус – це їхнє сімейне авто, а Михайло лише зрідка брав його покататися. Насправді вона коштує не більше 7-5 тисяч доларів. Це стара автівка. Його? Моя. Ми живемо сім'єю. Я, бабуся, дідусь, Міша. Ну, в нашій сім'ї є цей автомобіль. Тобто ним користуються всі члени сім'ї. Наталія переконує, виховує сина сама і ніякі вони не мажори. Але зараз готові віддати усе до копійки, аби допомогти постраждалому і рідним загиблої дівчини. Сам Михайло відповідає лише судді. Хлопець із папірця читає текст про те, як йому шкода, що його автомобіль убив молоду дівчину. Я би іскренне хотів попросити прощення тих жителей. Я чітко і ясно осознаю, що машина під моїм управлінням принесла життя Вікторії. Я допускаю, що це є, звісно, моя вина, але зараз я звертаюсь до суду з великою просьбою не вибирати мені міру пресечення, зв'язаною з тримання під стражею. Роман, якому вдалося вижити у цій страшній аварії, зараз у лікарні. Хлопець увесь у синцях, у нього зламані обидві руки і струс мозку. Пригадати сам момент удару він не може. Пам'ятає лише, коли отямився, то дізнався страшну правду, що його коханої дівчини Вікторії більше немає. До Романа вже приходили родичі водія і намагалися відкупитися. Я пам'ятаю, що я встав, почав шукати. Мені почали сказати, що успокойся. Типу, її вже нету з нами. Я їй ще дзвонив, я часа два дзвонив і взяв її обратно трубку. Якщо він був п'яний за рулем, якщо він не справився, звісно, щоб посадили. А що від нього можна хотіти ще? Водій Лексуса просить відпустити його додому, мовляв, буде допомагати постраждалому із лікуванням. Але суддя вирішує арештувати молодика на 2 місяці без застави. І це вже не перша витівка Михайла, пишуть користувачі соцмереж. І навіть викладають відео, на якому дуже схожий Лексус заїжджає за шаурмою просто до підземного переходу.